Хортицьке, шосе 42. На керуючого супермаркетом АТБ інспектори складають адміністративний протокол щодо нескошених своєчасно карантинних рослин. Згідно правил благоустрою, всі підприємства, як приватної, так і комунальної форм власності, зобов'язані утримувати прилеглу територію в належному санітарному стані. Це порушення 152 статті Адмінкодексу України правил благоустрою міста Запоріжжя, саме пунктів 5.9 та 5.14. Всі установи, організації мають прилеглу територію, якщо не закріплена вона за районною адміністрацією, здійснювати покиск у радіусі до 15 метрів або до середини дороги. За словами Ярослава Іового, складений протокол розглядатиме адміністративна комісія Запорізької міської ради і визначатиме розмір штрафу для порушника. Вулиця 14 жовтня, 9А. На прибудинковій території багатоповерхівок огорожена кам'яним парканом ділянка, що колись належала місцевому Прежо. За парканом – бур'ян, з яким місцеві жителі борються самотужки, розповіла журналістам Ганна. Хотілося б, щоб все-таки був якийсь затишок. Самі ремонтуємо качелі дітям. Обстрігають люди, які тут живуть періодично, страву, ну а так все захаращено. Будівлю, що оточена парканом, орендує керуюча компанія «Місто для людей Запоріжжя». Тут інспекторам пояснили, що керівника відділення немає на робочому місці. Як ви бачили, прилегла територія та територія за огорожею знаходяться в незадовільному санітарному стані. Не виконаний покос карантинних рослин і бур'яни сягають, мабуть, майже метра. Ми звернулися до керівництва даного відділення «Місто для людей», але вони відмовилися надавати будь-які документи чи будь-які пояснення. Директор сказав, що він тут приватна особа, знаходиться на робочому місці, тому складання протоколу саме зараз на нього неможливе. У разі відмови керівників закладів складати адмінпротоколи залучатимуть правоохоронні органи, пояснили інспектори. Будемо залучати правоохоронні органи, надалі викликати письмово керівників даних структур та складати адміністративні протоколи. Якщо люди будуть відмовлятися надавати документи для складання адміністративних протоколів, ми будемо викликати патрульну поліцію для того, щоб вони встановили особу даної людини та посприяли складанню протоколу. МДЛу буде надано вимогу на термінове усунення виявлених порушень. В разі невиконання приписів, які будуть міститись у вимозі, будуть загрожувати штрафні санкції від 850 до 1700 гривень. Керівник інспекції з благоустрою Віталій Лисенко відзначив зусилля запорізької приватної підприємиці Світлани Малієнко як приклад дотримання всіх необхідних санітарних норм на прилеглій території її приватних салонів у центрі Запоріжжя. Нам дуже приємно, коли в нас є такі сумлінні підприємці, ми хотіли би оголосити або такий невеликий флешмоб, або запропонувати всім нашим містянам надсилати фотографії на сторінку інспекції з благоустрою тих приватних підприємців, чиї території приведені до гарного санітарного стану і мабуть, в кінці вересня ми можемо оголосити такого імпровізованого переможця. Натомість керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії» Микола Ралик каже, косіння як метод боротьби з карантинними рослинами неефективний. За його словами, потрібен комплексний підхід. Не призводить до знищення амброзії косіння. От покосили траву. Тут була трава і бур'яни покосили нормально, причому покосили розумно. Тобто не взяли під саму землю, щоб знищити сам газон, а покосили десь на певній висоті. Але я прийшов, оце зараз другий раз прийшов, поназбирав ще стільки амброзії. Перед тим там такий букет такий дебелий був, тому що ні одна амброзія практично не була знищена. Та не дуже практично, ні одна амброзія не була знищена цим покосом. Має бути комплекс. Перше – це цей хімічний метод там, де є зарослі амброзії. Там без хімічного методу досить важко. Але коли ми хімічним методом прийшли один раз, один рік, на наступний рік там вже амброзії буде мало. І потрібно тепер включати якийсь додатковий метод, більш дешевий. Більш дешевий – це метод взяв сапку і сапою висипав. Період цвітіння амброзії припадає на середину літа. Зараз рослини знаходяться в активному зростанні. Ольга Ларіонова, Альона Наталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.